Академію регбі Хмельниччини відкрив діючий подільський гравець Василь Лазоренко. Спершу, каже, сумнівався, що ідею можна реалізувати. Одначе, зізнається, що на волокиту з документами витратив менше тижня. Сьогодні разом з Василем Лазоренко в академії викладають його спортивні товариші. Бажаючих опанувати регбі вистачає, особливо серед молодших. Багато батьків, як на диво, звертаються до мене, щоб взяти дітей 5 років на регбі. Ну, я собі вирішив, щоб не спробувати з 5 років. Тобто набираються діти з 5 до 8 років, з 9 там, до 15, з 15 і старше. Дівчата, дорослі дівчата з 95 по 2000, і зараз вже йде набір дівчаток з 2000 і молодше. Тобто вже є команда такого віку дівоча, яка буде 15 жовтня, теж в нас в Хмельницькому планується чемпіонат України серед дівчат. Аби стати учнем академії, треба не багато, не мало бажання навчатися. Головна вимога – це бажання. Бажання займатися таким чудовим видом спорту, який загартовує характер, який готує, в першу чергу, хлопця чи дівчину до майбутнього життя. Тобто кожен регбіст чи регбістка, яка на даний момент займається регбі, ніколи не скаже, що вона пожаліла цього. Набір до обласної академії регбі триває. Ті, хто вже вивчає регбі, готуються до змагань. Зокрема, 20 серпня у Хмельницькому парку імені Чекмана відбудеться дитяче козацьке регбі. Тоді ж усі бажаючі зможуть просто небо подивитися і фільм про цей вид спорту. Ярослава Антошевська, Віктор Кривий для інформаційного випуску.